Ми продовжуємо ток-шоу «Код інформації». У студії для вас працюють Настя Рейн та я, Фаїна Василенко. Гість цієї години – Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook. Вітаємо. Вітаємо. І одразу до важливих тем України та світу. Ринок праці в Україні відновлюється, як свідчать дослідження платформи WorkUA. У лютому роботодавці пропонували більше вакансій, ніж 2 роки тому. У лідерах за цим показником Закарпатська, Івано-Франківська, Хмельницька, Вінницька та Львівська області. Роботодавці стали все частіше вимагати від потенційних працівників знати іноземну мову. Таких вакансій побільшало на 16%. Додалося пропозицій для людей з інвалідністю, пенсіонерів, студентів та ветеранів. Найвищі середні зарплати – понад 70 тисяч гривень – ринок праці пропонує фахівцям для сил оборони, розвідникам, гранатометникам, пілотам дронів, снайперам, стрільцям і тощо. Серед цивільних професій, крім керівників та сфери IT, найбільший оклад мають медіабайери, водії-міжнародники, керамісти, рихтувальники, стоматологи та тонувальники. Загалом за місяць середні зарплати майже по всіх вакансіях зросли на 3%. Не пощастило лише аграріям та фахівцям із нерухомості. Для таких спеціалістів роботодавці пропоновані оклади навіть дещо понизили. Пане Григорію, це вже не перший раз, коли різні сайти по пошуку роботи публікують свої дані, там WorkUA, до цього була робота.ua, які говорили про те, що ось дуже багато вакансій, що нібито ринок праці у нас ожив. У той же час люди, які шукають роботу, вони скаржаться на те, що знайти вони її не можуть, тому що те, що є, то це фактично на дуже невеликі гроші з величезним об'ємом того, що вимагає роботодавець. Чому така якась різниця між, скажімо так, між даними і між реальністю? Питання кваліфікації. Це, класика називається структурне безробіття, коли ті робочі місця, які шукає бізнес, вони не відповідають тій кваліфікації, яка, власне, є в людей, які шукають роботу. Тому дефіцит кадрів шалений. Якщо ми говоримо про низькооплачувані професії, там, да, базові такі прості робітничі спеціальності в десь легкій промисловості, швея і так далі, там, звичайно, що люди не задоволені середнім рівнем оплати праці, це там приблизно від 14 до 16 тисяч гривень. Люди там десь вибирають чи міграцію, чи якісь інші шляхи, чи просто залишаються незадоволені і продовжують шукати роботу, якісь інші вакансії. А кваліфіковані не проходять просто за вимогами. Угу. Тут рівень безробіття за опитуваннями Національного банку залишається високим, здається, близько 16% до всієї робочої сили. Це достатньо багато. І при цьому ці люди не можуть ніяк знайти роботу саме через брак кваліфікації. Є приклади непогані на місцевому рівні, там, де якось місцева влада разом з біржею праці організовують якісь курси по навчанню, залучаються в ринок праці, однак не розповсюджена ця практика. Це є. Угу. Цікаво. Я можу поділитися зі свого досвіду. Я колись стояла на обліку в центрі зайнятості. І от яка ситуація. Ти приходиш в центр зайнятості, говориш, от у мене є вища освіта, от я магістр журналістики. Мені говорять, добре, це чудово, яку роботу ви хочете? Я кажу, от я журналіст, редактор. Мені кажуть, добре, ми вам зателефонуємо. Мені телефонують через тиждень і кажуть, так, в нас є позиція фасувальник «Київхліб». Вам цікаво? Я кажу, нічого немає проти позиції фасувальника на «Київхліб» чи на іншому підприємстві. Але ж, я кажу, журналіст, немає таких вакансій. От як налагодити, чи можна взагалі налагодити роботу центрів зайнятості, щоб вони могли зібрати так в пару роботодавця і того, хто шукає роботу? Дивіться, у нас, як таких на біржі праці, людей, які реєструються, їх у безробітних зовсім небагато залишилось. Це насправді там близько 70-80 тисяч осіб на всю країну. Тому що, якщо там, здається, більше ніж 3 місяці залишаєшся в пошуку, тебе забирають з цих списків, ти не маєш права претендувати ні на допомогу, ні залишатися в шорт-листі. І не обов'язкова вимога, військовий облік також, ми розуміємо, що є така проблема, багато хто саме через це не здає. Відповідно, фактичний рівень безробіття, до всієї робочої сили, 16% – це там дуже грубо, приблизно 1 мільйон осіб шукає роботу. Тоді, як там лише 70-80 тисяч є офіційно зареєстрованими. Все інше – це самостійний пошук через різні платформи і так далі.
Як їх замечити, ще, ну, цьому ще не вдалося поки що нікому. Єдина жива ініціатива, це була на базі Комітету економічного розвитку Верховної Ради, вони пропонували зробити таку як там онлайн-платформу, мені сподобалося. Тіндер. Да, така назва для була. Роботодавців і ну, тих, внутрішня хто робоча назва, власне, така і була, яка передбачала можливість компанію залучити кредитні кошти від держави на навчання, на ну, вбудування до себе в робочі процеси даного працівника. Якщо він залишався на роботі, а зміг якось включитися в робочий процес, з його заробітної плати потім йшли погашення цього боргу. Якщо не міг, то ця сума повністю списувалася. Такий проект був. Як він зараз рухається, я не можу сказати. Пане Григорію, ми якось включали в наш ефір голову Асоціації українських банків, який розповідав про те, що будівництво за програмою «ЄОСЕЛЯ» первинного житла, воно велося б набагато швидше, якби була достатня кількість будівельників, які або задіяні для будівництва укріплень, або в цілому просто мобілізувалися і пішли на фронт захищати нашу державу. На вашу думку, зрозуміло, що на будівництві є багато чоловічих професій. Жінки їх можуть якимось чином замінити? І в цілому, чи можуть жінки зайняти ось ці ніші, там, де були, які вважалися виключно чоловічими, але через те, що чоловіки воюють, не вистачає кадрів, то чи можлива така заміна, чи ні? Віця, такі приклади вже є. Точно є Рівненський кластер легкої промисловості. Це ну, велика група підприємств. Там такі приклади є. Там жінки виконують і зварювальники, і працюють столярами на переробці дерева. Такі приклади є. Наскільки вони широко розповсюджені по всій країні, не можу сказати. Є інші приклади. Наприклад, да, там в західних областях України, точно можу там, да, підтвердити, бачив, що будівельні роботи, багато будівельних компаній місцевих залучають саме працівників з Туреччини. Uh-huh. А тут дефіцит праці, в ну, Туреччині середня заробітна плата близько 400-450 доларів. Тут вони можуть запропонувати їм вище, вони їх масово перевозять в Україну. Я не знаю, чи нелегально зайняті, чи нелегально, тому що ще раніше колись були проблеми саме з працевлаштуванням іноземних працівників. Такі приклади також є. Тобто хтось рухається шляхом пошуку ну, іноземців чоловіків з низькооплачуваних, хтось пробує залучати жінок, хтось пробує автоматизовувати в цілому підприємство, щоб ну, потребувалося менше робочих рук, менше робочої сили і якось підтримувати робочий процес. Тобто ну, різні групи бізнесів, вони рухаються зовсім по-різному. Угу. Цікаво, слухайте, про мігрантів, прям ну, цікаво, я не чула про те, щоб з Туреччини завозили людей. І я так розумію, що такі тенденції, як мінімум на будівництві, вони будуть збільшуватися. Ну, це так, чисто виключно мої припущення, але цікаво в цілому. А як вважаєте, географія ось цих регіонів, так, Закарпатська, Івано-Франківська, Хмельницька, Вінницька, Львівська області, це все Західна Україна, це пов'язано з тим, що ми мігрували вимушено, переїхали на Захід, так, подалі від… Там ж просто висока активність саме по ринку будівництва. Там в цілому збільшилась кількість вакансій, які пропонуються зараз, не тільки по будівництву взагалі. Ну, це очевидно ж також, що хтось релокувався, заново перезапустили підприємства. Ну, дивіться, в цілому це ж таки достатньо був просто широко розповсюджена теза, що на заході України надзвичайно там безпечно. Насправді, там бачив недавно статистику, вона відкрита, там 91% громад всіх в Україні не, ну, не піддалися жодному ракетному обстрілу в 2023 році. Тобто, ну, громад, які не обстрілюються, їх насправді багато. Ну, не було там, да, фактичних прильотів. Те, що, ну, загально розповсюджений там, ну, така теза, що найнебезпечніше на заході України, ну, там, по-перше, були прильоти, ну, і в 22-му, і 23-му році. Тому, да, переважно всі релокуються на Західну Україну, хоча, ну, і в Центральній Україні, і в інших містах можна знайти багато безпечних громад. І я знаю підприємців, які навіть повертаються до Харкова. Це такі патріоти прямо. Пропоную ще одну тему для обговорення. За минулий рік міжнародні перекази в Україну скоротилися на 1,4 мільярда доларів. Найбільше грошей надіслали з Америки, Італії, Ізраїлю, Німеччини та Ірландії. Загалом у 2023-му наша країна отримала від іноземців 11,6 мільярда
мільярда доларів, а роком раніше – 13 мільярдів. Кошти надходили через банки, пошту або іншими неофіційними шляхами. Наприклад, через платіжні системи торік в Україну надійшло 2,6 мільярда доларів. Це на 17% менше, ніж у 2022-му. Нагадаємо і про ліміти, запроваджені Нацбанком України. Від 24 лютого цього року за кордон з валютних карток можна перераховувати до 100 тисяч гривень за місяць. А з гривневих такі перекази взагалі заборонені. До речі, кількість грошових переказів всередині країни значно зросла. Торішні 728 мільярдів гривень – удвічі більші за 2022 рік. Діяльність здійснювали 35 платіжних систем. Лідером за сумою стала NovaPay. Через неї пройшло 32% всіх внутрішніх перерахувань. Пане Григорію, а з чим можна пов'язати зменшення надходжень за кордону? Через те, що рік тому всі, хто жили за кордоном чи виїхали, вони дуже активно донатили, а тепер кількість цих донатів зменшилася? Дивіться, по статистиці, це перекази від трудових мігрантів, це саме оплата праці. Uh-huh. А якщо родичі переказують кошти безповоротньо, да, без ніяких зобов'язань, це інша стаття платіжного балансу, то це ми говоримо саме про трудових мігрантів, які десь зайняті по якимось договорам і по повністю офіційними працівниками. Я здивований, що Штати на першому місці, вони до війни не входили навіть, здається, в п'ятірку. Все-таки перші там були країни Євросоюзу. Люди повивозили родини, і, звичайно, що кількість цих платежів зменшилася. Там, минулого року це було там, більше 12 мільярдів і більше 13 ще в 2021 році. Я чесно скажу, що там березні-квітні 2022 року здавалося, що ця сума впаде взагалі в рази. Тобто зараз всі сім'ї вийдуть до чоловіків, які були зайняті за кордоном, чи там з'єднаються сім'ї, не захочуть жити там в небезпечних умовах десь в Україні. Ні, вистояли. Тобто, є певне скорочення, там з 13 плюс мільярдів до зараз там 11,5, чи скільки точна цифра. Однак, в цілому це не суттєвий спад абсолютно. Надходять перекази від трудових іммігрантів. А оце зростання грошових переказів всередині країни, це про що свідчить? Про наші донати одне одному? Дивіться, може. Я спеціально попередився з банкірами, коли їхав. Також цю новину обговорювали. Це саме про перекази всередині, платіжними системами всередині країни. Тобто в цілому ми з вами значно більше переказуємо перекази друг другу на картку. Це 1,5 трильйона, там десь 728 мільярдів. Тобто, в принципі, так якщо розділити, частина – це суттєве зростання електронної комерції і оцих накладних платежів, які ходять через пошту. А друге – це моє припущення, частина – це оформлення саме грального бізнесу. Використовуються фінансові компанії, хтось зараховує суму, вона тут же комусь приходить як виграш. І таким чином через фінкомпанії схлопуються певні операції грального бізнесу. Там також дуже-дуже суттєві обсяги за останній рік. І зростання просто еквайрингу, прийому платежів той же Яком, але вже без пошти. Просто отримали, в когось замовили, і вам там наступний день кур'єр доставив. Тобто я для себе бачу ці три направлення. Слухайте, панове, то не дарма Нацбанк тестує електронну гривню, враховуючи, якщо ми всі так масово переходимо на безготівкові розрахунки, то я так розумію, що наступного року там чи через рік у нас ще більше зростуть ось ці безготівкові перекази. Частка безготівкових операцій зростає. Традиційно до війни 50 на 50 було, що люди знімали готівку, отримали там заробітну плату, 50% знімали готівкою, а 50% десь витрачали чи в інтернеті, чи перекази іншим особам, чи в торгівельних мережах. А зараз це рухається пропорція в бік безготівкових платежів. 65%, здається, це все безготівкові платежі, лише 35% знімається готівкою, десь розходиться потім іншими платежами. Готівка дійсно там в останні роки суттєво менш зручніша. Давайте чесно, також врахуємо, що висока інфляція. Номінали купюр не були збільшені, тобто ми не почали користуватися там 2000-ми, 3000-ми. Вже й добре.
Ну, да, тобто і сам... Хоча б морально, спокійніше. Сам по собі готівковий обіг, він менш став зручнішим. Це також важливо враховувати. Ну, частка безготівкових поступово зростає. На рахунок електронної гривні це пілотний проєкт. Тобто, в принципі, всі платежі зараз вони електронні. Просто я, наприклад, роблю платіж на вас, я спочатку віддаю наказ банку, банк цей кошти списує з одного рахунку, переводить на інший, потім вам зараховує. А електронна гривня – це коли, так само, як ми помінялися коштами, через Національний банк безпосередньо, без посередника. Угу. Тобто це просто якась гра позитивна, в блокчейн, в криптоісторію, в рух саме електронних коштів без посередника, без фінансових компаній чи без банків. Слухайте, як цікаво. Ну, будемо дивитися, бо безготівкові перекази, і я думаю, що електронна гривня – це дуже зручно, і я впевнена, що точно у нас буде збільшуватися кількість ось цих електронних транзакцій. Давайте поговоримо про те, що у нас відбувається на польському кордоні. Затримання автобусів на кордоні не зафіксували. Консул Генконсульства України в Любліні Сергій Царук поїхав на пункт пропуску Дорогуськ-Ягодин, щоб перевірити, як перетинають державну межу пасажирські автобуси. І запевнив, під час його перебування на місці автобуси проїжджали безперешкодно. На перевірку консул вирушив після допису в мережі X міністра розвитку громад, територій та інфраструктури України Олександра Кубракова. Урядовець писав, що протестувальники і поліція зупиняють окремі автобуси, але не уточнив, на якому саме пункті пропуску таке трапляється. Наголошуємо, що ці дії є неприпустимими по відношенню до громадян України. Під час війни в Україні пасажирами таких автобусів є жінки з малолітніми дітьми, соціально незахищені верстви населення, військовослужбовці, які повертаються або їдуть на навчання, та транзитні люди. Спроба зробити їх заручниками протесту виглядає недоречною для цивілізованого світу. Нагадаю, близько 3 тижнів тому польські фермери розпочали загальний страйк. Вони блокують дороги, основні вузли комунікації і пункти пропуску на кордоні з Україною. Вимагають, щоб Польща відмовилася від зеленого курсу ЄС, закрила свої кордони від напливу агропродовольчої продукції з-за меж Євросоюзу та захистила тваринництво. Пане Григорію, не знаю, чи молочарство можна до тваринництва віднести, можливо, якимось боком, бо корови все-таки і тому подібне. Дивіться, поляки, я щось не можу зрозуміти, вони трошки протирічать самі собі. Вони з однієї сторони вимагають, щоб захистили тваринництво їхнє, з іншої сторони блокують кордони, і тепер вже їхні молочники починають скаржитися на те, що вони не можуть... Безпосередньо. Так, і як це... корелюється з заявою, що тваринництво потрібно захистити. Як? Якщо вони самі роблять все для того, щоб не захистити це все. Дивіться, в Польщі ж також багато різних бізнес-направлень. Угу. Аграрії, безпосередньо фермери, виявилися найбільш такими організованими з точки зору вуличних протестів. Молочники зовсім примітивно свою техніку не можуть вивезти, тому що це станки. Апарати для здоювання молока і так далі. Фермери трактори вигнали, а вони, в принципі, задіяні лише декілька місяців на рік, весь час вони простоюють. Вони їх вигнали на кордон, перегородили дороги, і це вже інформаційний привід, ми це все обговорюємо, і це суттєвий удар по українській економіці. В цілому, ясно вже, що ситуація не особливо в Україні. І в Україні, і в самих цих фермерах, і в зерні. Тобто рівень ескалації конфлікту, він переходить межі. Тиждень-півтора назад була заява Туска, що якщо вам не подобається з нами торгувати, вам не подобаються умови, ми, в принципі, можемо закрити кордон, якийсь час взагалі не торгувати, в принципі. Я бачив декілька наших українських вітчизняних економістів писали, що їм ж це не вигідно, а Україна споживає з Польщі 6,5 мільярдів доларів, ми продаємо їм на 4,5. Тобто торгівельний баланс в їхню користь. Тут абсолютно ситуація і проблема не в економіці. Ми через них веземо приблизно 1/5 всього нашого імпорту. Якщо вони її заблокують, для нас це дефіцит товарів в магазинах, для нас це основна траса через Ягодин, Житомир, Рівне, це поставки товарів подвійного призначення, це
різних різнозбройних постачань, тобто це абсолютно відкрита інформація, що ці вантажі затримуються, хоча в них повністю всі документи Міноборони, що ну чи гуманітарні, що вони не комерційні, вони потрібні там для Збройних сил, для військових частин, з листами, з усім. А ні, поляки затримують ці вантажі, вони стоять в загальних чергах або ну вимушені там, тобто об'їжджати через Румунію, ну абсурдно звучить. Гак доводиться додавати, хоча ну ясно, що висока терміновість є в таких товарах. Питання політичне. Зараз вони вже зупиняють просто автобуси, да, хоча не підтвердили, з звичайними громадянами. Як з ними скласти до кінця цю конструкцію? Ну, напевно, не торгуватися, хто кому більше продає, тому що зараз, на жаль, ми від них залежні значно більше, ніж вони від нас. Не зовсім доречно, напевно, з нашої сторони було гратися в цю ризикову гру, що ми там введемо ембарго на товари з Польщі, тому що для них це було приблизно 1,5% експорту, продуктів харчування в Україну. Вони від нього не залежні, вони би нічого не втратили. А ми перші йдемо на кроки по ескалації конфлікту. Деколи треба прийняти, що хтось, навіть твій партнер сильніший, трішки відступити і домовитися на менш вигідні умови для себе. Тому що з росіянами в нас ще гірша ситуація, ніж з Польщею. Пане Григорію, але як же відступати, коли ми бачимо українці, які пережили голод, пережили голодомор, коли вони бачать оці вагони, з яких висипають збіжжя просто на землю, як може реагувати суспільство і уряд інакше? Дивіться, ми ж зайняли дуже тверду позицію, що ми ніякому разі, з чого все почалося? Все почалося з протестів перевізників, а вони протестували проти того, що Україні на рік перший зробили транспортний безвіз, ми могли вільно всі свої товари завозити в Європу, не користуватися компаніями польськими. Потім його продовжили ще на рік. А Польща займає одне з лідер ринку вантажних перевезень Євросоюзу. Вони ясно, що переживають за свій хліб, за свої гроші. А вони там дали певні вимоги щодо квотування, повернення до системи квотування, витіснення України з ринку європейських перевезень. Ми сказали, що ні в якому випадку. Зараз ми поступово все-таки йдемо до цих невигідних для нас умов, що напевно будуть введені якісь квоти чи якісь обмеження щодо саме транспортних перевезень українських компаній в Європі, точно в Польщі. Напевно, потрібно було трішки бути м'якшими осінню, не ескалювати до того, що ми точно не підемо на ці вимоги. Потім вже з'явилися вимоги фермерів. І зараз останній вже пункт – це заява Туска, що ми готові повністю призупинити торгівлю з Україною, закрити кордони. Тобто така конструкція нам взагалі не підходить. Ну, пане Григорію, а з іншої сторони, знову ж таки, польські фермери, вони діють як хулігани. Вони вимагають від Євросоюзу, що ми не хочемо, нам все одно, що ви там прийняли, яку там зелену там, чи синю стратегію, тому подібне, ми не хочемо її виконувати, ми хочемо сидіти на дотаціях, ми не будемо це виконувати. Ми не хочемо українського збіжжя, тому що воно якісніше, ніж наше, але ми не хочемо підвищувати якість свого збіжжя. Ми не хочемо поступатися на ринку автоперевезень, бо в українців краща техніка, українці краще ці перевозки роблять, але ми не будемо підвищувати свій рівень. То чому ми маємо йти на поступки хуліганам? Бо вони ж не зупиняться. Одне, друге, третє, п'яте, буде десяте. Ну, вони ж не зупиняться у своїх вимогах. Чому ми маємо йти на поступки? Я не дипломат. А поки що, з того, що я бачу, в нас стратегія – це тиснути через Німеччину, Францію на Польщу, вимагати, щоб вони десь відступалися. В останні місяці воно спрацьовує слабо. Польща зайняла свою позицію і, напевно… Дали їм від Євросоюз, дав їм 12 мільярдів євро. Розблокували з попереднього, так. І на трішки розблокували, знову заблокували. Що ж, будемо дивитися, що там у них, правда ж?
І до ще однієї важливої теми пропоную рухатись. Плановий політ став вічним. В Іванівській області РФ упав військово-транспортний Іл-76. Авіатрощу підтвердили в російському Міноборони. Причиною називають займання одного з двигунів під час зльоту з аеродрому. Очевидці пишуть, що двигун спалахнув просто в повітрі. За даними ворожого відомства, на літаку були 8 членів екіпажу і 7 пасажирів. Ймовірно, всі вони загинули. Водночас РосЗМІ повідомляють, що жертв могло бути ще більше, ніж 15. Нібито на борту Іла були незареєстровані пасажири. І з нами зараз Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії-виробника Military Tech і авіаексперт. Раді вітати вас. Вітаємо. Я думаю, ви слідкували за подіями в Росії і падіння цього Іл-76-го, вже бачили це відео, яке облетіло мережу. То що з ним могло статись, як ви бачите? Ну, насправді Іл-76 це доволі такий старий радянський літак, який досі експлуатується російськими силами. Тому тут слід очікувати, що ці літаки можуть втрачати певні можливості і падати. Тобто створити. І тут я би зазначив, що насправді от займання двигуна свідчить про проблематику, яка вже до новних щодо цих двигунів на цих літаках. Це стоїть двигун Т-30. Він найпророзповсюдженіший був в Радянському Союзі, і вони досі експлуатуються. Тут слід зазначити, що двигун на цих літаках 70-х років. І зрозуміло, що про активну експлуатацію, тому що ці літаки використовуються для перевезення особового складу, для перевезення озброєння. На цих літаках привозять в Білгородську Народну Республіку, привозять ракети С-300. Тому насправді він, як то кажуть, активно використовують. І зрозуміло, що під час такого активного використання, при вимогах оборони активного використання, мабуть, не до кінця проводиться технічне обслуговування. Передпольотна підготовка наповнюється в повному обсязі. Тому, в принципі, те, що трапилось, це за рахунок того, що під час предпольотної підготовки літак був не повністю досліджений, не було перевірено, наприклад, там прогонка двигунів часу. Тому насправді ми маємо такий результат. Тут і зазначити, що також Росія активно просуває зміну двигунів на цих літаках, тобто оновлення через зміну двигунів і встановлення на них двигунів ПС-90. Тут зазначити треба це пермські мотори, але вони насправді у них є теж проблематика, тому що ми бачимо, що навіть на цивільні літаки цей завод не спромігся випустити двигуни, які б змогли б замінити, наприклад, французько-російські двигуни на сухий суперджет або американські двигуни на літаках МС-90. Тобто можна констатувати, що в принципі в Росії є присутня проблема щодо двигунів на літаках. Звісно, що у них таких літаків велика кількість залишилась після Радянського Союзу. Якщо подивитися по моніторингових альманахах, наприклад, Flight Global, то на 22-й рік, на початок повномасштабного вторгнення, було у них близько там 140 таких. Зрозуміло, що певна кількість ще знаходиться на якомусь законсервовуванні. То можемо казати про такий авіаційний канібалізм, коли використовувати якісь деталі були злітати. Але ж знов таки тут і зазначити, насправді ми бачимо зараз, от це недбало відносно своєї техніки і використання в активному. Пане Анатолію, ну судячи з вашого коментаря, версію в те, що птах потрапив в турбіну літака, ви теж не вірите. Дивіться, на вашу думку, якщо ось цей авіаційний канібалізм, він же ж має властивість завершуватися, попри те, що Росія активно намагається через треті країни все-таки добувати ті чи інші там деталі, в тому числі для літаків. На вашу думку, такий літакопад ось таких важких літаків, як Іл-76, він буде продовжуватися, ну, або наростати? Чи все ж таки ще певний там рік-два Росія зможе протягнути під санкціями, переміщуючи одні деталі з літаків на інші? Ну, знову таки, давайте зрозуміємо, що у Росії не існує червоних ліній. Ми бачимо те, як вони експлуатували на лінії фронту Су-34, які були знищені там 12 літаків там за лютий місяць, це високий показник насправді. І Росія не має такого розуміння, як там треба зупинитися, тому що у нас зараз ми залишимося без зброї. Тому цілком логічно, що вони будуть їх активно експлуатувати далі, і ми будемо бачити ще збільшення цього літакопаду. Зрозуміло, що можливо якісь певні висновки вони зроблять, будуть там щось намагатися змінити. Але з урахування того, що їм складно буде змінити щось, маючи обмежений ресурс, можна казати, що ми в подальшому будемо бачити знов таких ось якихось птахів, які будуть залітати там або в двигун, або ще кудись в якійсь область літака.
Птахів з українських біолабораторій. Ну, я жартую. Пане Анатолію, побудьте, будь ласка, з нами, бо маємо ще одну тему, яку хочемо з вами обговорити. Збивали дрони нафтобазами. Ще одна вибухова ніч була на Росії. Невідомі безпілотники атакували Курську, Білгородську, Тульську, Московську та інші області ворожої федерації. У Нижньогородській вибухи пролунали на нафтобазі «Лукойл». За інформацією місцевих телеграм-каналів, дрон поцілив у нафтопереробну установку і вивів її з ладу. А це приблизно 53% потужності підприємства. Зауважу, в нафтобазу, що розташована в місті Кстово, під Нижнім Новгородом росіяни вклали понад 100 мільярдів рублів. Усе, щоб зробити її найбільшим полімерним виробництвом в Росії. Після кількох аварій у грудні та січні підприємство вже обмежувало випуск бензину, але поступово відновлювало виробництво. Нафтобаза зайнялася і у російському Орлі. Спершу про падіння там безпілотника сповістили телеграм-канали. Згодом інформацію підтвердив і губернатор. За його словами, небезпеки чи постраждалих немає. Ну, це, власне, і не дивне. Там зазвичай рідко, коли щось офіційно підтверджує, що реально відбувається. Пане Анатолію, скажіть нам, будь ласка, можливо, ви знаєте, які саме дрони могли ось так пошкодити, ну, до прикладу, нафтобазу в Орлі? Ви як експерт. Це українські дрони. І для українських дронів відстань 1000 кілометрів вже є не проблемою. Тут слід зазначити, що насправді давайте будемо тримати таки певне тишу з огляду на те, що ворог дуже активно вчиться, і ми можемо підтвердити, що більшість, наприклад, якихось розроблених технологій українських ворог приймає і застосовує активно проти нас. Але щодо безпосередньо, я би навів би більше фокус уваги на те, що як саме, по яких саме точках ми б'ємо. Бачите, ми б'ємо по стратегічних об'єктах, які мають важливі рішення для того, щоб для збагачення Російської Федерації. Тобто ми вибиваємо економічну складову, і це показник того, як воює Україна. Тобто ми не нищимо цивільну інфраструктуру, ми намагаємося ударити по стратегічних об'єктах. Так на кшталт було знищено, наприклад, там ангар, де ремонтується А-50 і Ту-95. Тому Ту-95 мається на увазі, що, якщо ми кажемо про Таганрог, то там ремонтуються радіолокаційні системи, які можуть забезпечувати там певні опції для літаків. Тому насправді тут слід зазначити, що ми воюємо по правилах, і на відміну від Росії, яка нищить наші житлові будинки. Пане Анатолію, от ви кажете, що ворог дуже швидко вчиться, але прильоти по нафтобазах були і в січні, і в лютому, і от уже березень. Тобто третій місяць росіяни пропускають наші дрони, їхня ешелонована, розпіарена ППО пропускає і не може їх всі збити, а 1000 кілометрів вони летять. Як так виходить, що летить дрон 1000 кілометрів по території Росії, і вони його не можуть ані придушити, ані збити? Що не так з їхніми ППО? Ну, з їхніми ППО, по-перше, їх велика кількість знаходиться на тимчасово окупованій території України. Насправді вони підтягуються, де ми бачимо, що вони з Калінінграда витягнули С-400, перебазували в Крим замість знищеної Україною. Тому, насправді, тут можна казати про певні прогалини, але треба не забувати, все ж таки воно у них є, і наші системи їх обходять. І за рахунок обходять навіть того, що можуть робити, для нас здається, 800 тисяч кілометрів. Насправді цей БПЛА може літати 2000 кілометрів з огляду на те, що він входить в певні зони протиповітряної оборони. І тут слід зазначити, що насправді весь світ стикнувся з тою проблематикою, що, наприклад, такі БПЛА вони малопомітні для радіолокаційних систем звичайних пластичних. Тому тут треба розбудовувати нові сучасні системи низьковисотного радіолокаційного поля, яке допомогло би вишукувати такі системи. В Україні це вже розробляється, є певні напрацювання. Щодо Росії, ну, знов-таки, давайте повернемось до того, що ми бачимо, як ППО їхнє працює, наприклад, той самий «Пантер», який перевертає, поставили на базу КАМАЗу. Зрозуміло, що в певних фінансових питань, що хтось хотів отримати там контракти, тому було корупційна складова дозволила там поставити на КАМАЗ на більш неефективну машину. Тут слід зазначити, що, наприклад, тот самий же «Пантер» під час сирійської операції активно нищив зграї птахів замість того, щоб нищити ППО. Що, знов-таки, система була неефективна. Тому, насправді, є певні проблематики, але, знов-таки, давайте повернемося до того, що в Росії, на жаль, дуже багато заліза, і вони активно його закидають в сторону України. Угу.
Цікаво, пане Анатолі, тут ще сьогодні в мережі з'явилася інформація про те, що нібито окупанти почали застосовувати БПЛА, до яких кріплять Wi-Fi роутер і модем, для того, щоб отримувати в режимі онлайн інформацію про те, куди влучив їхній дрон, чи де конкретно збили їхній дрон, для того, щоб таким чином швидко отримувати інформацію і візуальне, і візуальну, в тому числі, інформацію, де і що знаходилося під тим дроном, коли його збили наші військові. На вашу думку, це якась модифікація нова, чи це було вже і просто з'ясувалося лише зараз ось такі ноу-хау від окупантів? Чи це взагалі можливо отримувати так інформацію? Давайте почнемо з того, що насправді російські орлани обладнані системами радіоелектронної розвідки, там ще певними компонентами і можливістю сканувати наявність мобільних телефонів в певному секторі. Але тут я би звернув увагу те, що А-50, славнозвісний російський, які вони два втратили, і, можливо, два по Німеччині, вони не виконують свою задачу, і питання радіоелектронної розвідки там вглиб території ускладнюється. Тому вони використовують будь-що завгодно для того, щоб отримувати інформацію. Насправді це цілком реально, що вони можуть використовувати російських полібінів дуже багато. Ми бачимо і літаючі FPV на оптоволокні, і купу ще різних систем. І коли вони там піарили тему щодо машинного зору. Тому насправді тут треба до цього дивитися за цим, але розуміти, що ворог буде намагатися знов-таки розбудовувати саме радіоелектронну розвідку для того, щоб з'ясувати, що у нас відбувається. Тому що вони зараз не бачать це за рахунок втрати А-50. Пане Анатолію, враховуючи те, якого рівня досягли наші дронарі українські, як ви бачите, коли ми зможемо запустити рій дронів? Я думаю, що це вже відпрацьовується в дещо в якомусь сенсі. Щодо строків, давайте не будемо пугати, лякати нашого там сусіда, він і так вже переляканий, не бачить, що прилітає дуже добряче. І тут цілком вірогідно, що навіть знищення цих підприємств відбувалось роєвим принципом, тому що давайте зазначимо, що, наприклад, на тому ж Нижегородському заводі було пошкоджено саме помпове обладнання, яке дуже дорогостоюче, яке саме складова частина можливості працювати цьому підприємству. А ті засоби, вони не можуть зараз спокійно закупити, тому що знаходиться під санкціями. Цікаво. Дякую, пане Анатолію, що долучилися до нашого ефіру. Дякую. Нагадаю, що з нами був на прямому зв'язку Анатолій Храпчинський, заступник генерального директора компанії-виробника Military Tech «Авіаексперт». Ну, недарма говорять, от Фаїна згадала з приводу твого запитання, згадала, що недарма говорять, що українці, як бджоли, працьовиті, миролюбні, але якщо якийсь ведмідь полізе, то отримає по заслугах. І дронами в тому числі, правда ж, пане Григорію? Так. На вашу думку, економічні збитки Росії які понесе від того, що в Орлі нафтобаза горить, палає і так далі, і так далі? Наскільки це суттєво буде? Я бачив, що приблизно четверть нафтоприробних потужностей, вони зараз були атаковані в цілому за останні півроку. Більш детальних оцінок, чесно кажучи, я не бачу. Вони закрили внутрішню статистику переважно. Тому по Росії важко щось сказати. З огляду на те, як палають ці нафтобази, то швидко за тиждень-два вони відновити свої потужності не зможуть. Правильно ми розуміємо? Ну, ціни на нафту, бренд, вони не особливо не коливаються. Хоча Росія залишається одним з двох учасників, здається, ОПЕК по впливовості. Напевно, будуть замічатися просто поставками сирої нафти замість нафтопродуктів. Це дешевше, але в цілому для енергобалансу без змін. Зрозуміло. Будемо спостерігати. У будь-якому випадку ось такі дуже серйозні укуси, вони, я думаю, точно
відобразяться на Росія не з хорошої сторони. У кращому випадку наприкінці року віце-прем'єр із відновлення України Олександр Кубраков спрогнозував, коли наша держава може отримати заморожені російські активи. Чи бодай відсотки від них? Урядовець пророкує, цього року точно будуть відповідні законодавчі рішення партнерів. Однак скористатися навіть частково замороженими активами росіян Україна зможе не раніше, ніж під кінець 2024-го. Це за оптимістичним сценарієм, а за реалістичним уже в 2025-му, констатував Кубраков. Міністр Кубраков також зауважив, що позиції США та ЄС щодо заморожених російських активів дещо різняться. Водночас високий представник Євросоюзу Жозеп Борель заявив, що надприбутки від заблокованих активів агресора можна використати не лише й на відбудову України, а й на посилення її обороноздатності. Наприклад, закуповувати зброю для ЗСУ або ж зміцнювати українську оборонну промисловість. Щоправда, для цього потрібна згода всіх членів ЄС, наголосив Борель. Поки що ми розглядаємо можливість використання прибутків від заморожених активів РФ для відновлення України. Однак наразі головне в Україні не стільки реконструкція, скільки уникнення подальшої руйнації. Якщо країни-члени ЄС погодяться, було б доцільно використати ці ресурси для забезпечення додаткової військової підтримки України через Європейський фонд миру. Пане Григорію, в чому складність повернути, відсудити заморожені активи Росії в Україні? Це минулого року був перший прецедент. Нам перерахували мільярд євро, чи Бельгія, чи Нідерланди, саме податку на доходи з конфіскованих російських активів. Це 197 мільярдів доларів, які знаходяться в системі Євроклір. Заблоковані вони ще з 2022 року. Було там багато різних ІПСО, що там якось росіяни їх вивели, росіяни їх заховали, але вони, ну, продовжують генерувати дохід. А цей дохід оцінюється, що до 27-го року може скласти до 20 мільярдів євро, які, ну, там повністю сюди можуть бути з часом передані Україні. Тобто, ну, те, що вони формують дохід і сума передачі, в принципі, це ну, вже там константа, яка не змінюється. Від 2 до 3 мільярдів євро можуть бути перераховані цього року, напевно, швидше, ніж до кінця року, просто тому, що нам потрібно фінансувати оборонні видатки, потрібно десь по світу закуповувати зброю. Ми це можемо робити лише за власні кошти, наприклад, за те, що Україна фасіліться, ми це не можемо робити. А там можемо фінансувати лише внутрішні видатки, пенсії, ну, соціальні, школи і так далі. Якщо зовсім, ну, максимально спростити, поки в Штатах ця затримка і військового бюджету, там, ну, 50 мільярдів зброї, 11 мільярдів прямого фінансування України, Європа шукає будь-які шляхи для підтримки саме, ну, військових видатків України. Єдина конструкція, як це можна зробити, це, ну, частину з цих доходів, да, передати Україні через там Європейський цей фонд миру, тоді ми можемо їх витрачати на військові цілі. А я правильно розумію, що якби Росія, коли намагалася захопити Україну, офіційно назвала б це війною, то тоді б Європі і всьому світу було б простіше щодо російських активів, тому що Росія тоді визнавалась би за міжнародним правом агресоркою і так далі, і так далі, і так далі. А відповідно, якщо офіційно це називається так зване СВО, то відповідно немає міжнародного законодавства, яке б дозволяло прямо взяти там з банку, не знаю, там Нідерландів, Бельгії там і передати в Національний банк України ці активи. І тому доводиться ось такими шляхами, якимись окульними, вирішувати це питання передачі активів. Політичне, тому, ну, правове рішення, воно під політичну волю одразу знайдеться. Я думаю, що просто і, ну, враховуючи, що ці активи, вони більше, ну, там дві третини, вони знаходяться в Євросоюзі, вони бояться йти на цей крок, тому що це прецедент там для інших країн, що певні активи можуть бути конфісковані. Це, знаєте, оця частка за торги, чия частка, ну, зараз впаде, чия частка зросте. Саме як світової валюти в світовому обігу. Євро, навпаки, останні там 2 роки суттєво знижується, долар суттєво зростає. Хоча там до цього в долара були гірші перспективи, гірші тенденції. Тому якраз, ну, зараз Штати основний локомотив, що давайте Україні передавати конфісковані ці активи. І на фоні, ну, тут в результаті цього частка долару в міжнародних розрахунках вона зростає, частка євро, ну, знизиться.
От, ну, ще такий цікаво. Тонкий момент. Я цікавилася, чи були взагалі прецеденти в історії, щоб заморожені активи однієї країни передавалися іншій. Дійсно, таке було. Ірак передавав Кувейту свої заморожені активи в якості компенсації. Але тоді за це проголосували всі члени Радбезу ООН. У нас, на жаль, так не вийде, тому що Росія є членом Радбезу ООН, і вона однозначно голосуватиме проти, навіть якщо таке питання постане. То чи можуть бути ще якісь шляхи в нас? Віці, цих шляхів було багато. Олег Устенко, радник президента, ще літом 22-го року пропонував випускати Україні цінні папери, які забезпечені будуть якимись майбутніми надходженнями репарацій зі сторони Росії. Так само, да, там в Великобританії цей варіант, що давайте ми зараз Україні ці кошти передамо, потім вони будуть наповнені, заміщені репараціями зі сторони Росії. Ну, для цього Росія має їх визнати, да, і погодитися сплачувати праці. Хоча, ну, бачимо, що там, ну, враховуючи розрив повністю відносин, а все більше витіснення Росії з європейського ринку газу, в принципі, з торгівлі з Європою, тому що, ну, бачимо, да, тому що торгувати з Росією надзвичайно токсично. Останній навіть репортаж українського журналіста на польському кордоні, да, з російським зерном і так далі. Враховуючи, що від Росії відмовляються в торгівлі хоча б в Європі і товари, і енергетика, ну, напевно, ці активи будуть з часом конфісковані, просто ще потрібна і більша ескалація Європи з Росією конфлікта, і ще час для, ну, все-таки пошуку більш коректного правового рішення, просто там конфіскували, передали і все. Пане Григорію, мене, знаєте, от здивувала новина про те, що 7 березня, якщо не помиляюся, про те, що парламент Швейцарії, здавалось би, Швейцарія – стабільна країна з банківською стабільною системою, яка, в принципі, там, якщо не помиляюся, останні 100 років взагалі не входила в жодні військові конфлікти, її парламент схвалив передачу Україні заморожених російських активів – 8 мільярдів доларів. На хвилиночку. Чи відомо вам щось про це? І яким чином це може реалізуватися? Чи це потрібно ще там, знову ж таки, схвалення Європейського Союзу, якихось європейських інстанцій, чи ні? Тут, ну, якщо ми подивимося позицію Росії, вони готові до, ну, зеркального списання там, ну, інвестицій Європи в «Газпром», в інші активи. Ну, і взагалі така неофіційна думка, що Німеччина і Франція, вони особливо, ну, бояться цього кроку, тому що в них багато приватних компаній мають, ну, і інвестиції в Росії. Вони бояться, що просто їм таким чином зроблять взаємозалік. Ви списали ці кошти, передали Україні, наші зобов'язання перед вами по цим активам, вони повністю анульовані. Ну, така неофіційна думка є. Угу. Ну, напевно, вона має право на життя. Більше, ну, детальніше я не розповім. Цікаво, ну, будемо дивитися. Я думаю, що я впевнена, що все ж таки знайдуться механізми, і ми отримуємо ці заморожені російські активи. Пане Григорію, дякую вам. Дякую. Вам щиро, що ви були разом з нами ці інформаційні години. На жаль, вона вже добігла кінця. Григорій Кукурудза, економіст і Україна економіка Outlook, був разом з нами ці інформаційної години. Ну, а ми дякуємо, що були разом із нами. Для вас цієї години працювали Фаїна Василенко і я, Настя Рейн. Ефір продовжить наша колега Надя Ліра. Не перемикайте.